Усім привіт! На сьогоднішньому уроці математики ми будемо рахувати за допомогою лічильних паличок. Але хто не має лічильних паличок, не засмучуйтесь, адже ми можемо скористатись звичайними кольоровими олівцями. Я також скористалась кольоровими олівчиками. Отож, розгорніть ваші підручники на сторіночці 68 і гайда до роботи! Перше завдання – розклади на парті десяток лічильних паличок. А в нас це будуть не лічильні палички, а кольорові олівчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Візьми в руку десяток паличок. Беремо наших усіх 10 олівчиків. Яке це число? Правильно, 10. Дуже добре. Назви найменше і найбільше числа першого десятка. Найменше число – це 1, а найбільше, відповідно, правильно, 10. Наступне друге завдання. Розклади 10 паличок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Докладай по одній паличці та лічи до 20. Якщо до 10 олівчиків докладемо ще один, буде в нас один десяток та один олівчик, тобто 1 і 10. 11. Якщо докладемо ще два олівчики, буде 2 та ще 10, 12. Якщо докладемо ще один олівчик, буде 3 олівчики і десяток, тобто 10, 13. Ще один, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І тепер у нас є два десятки олівчиків. Скажіть мені, будь ласка, яке найменше та найбільше числа другого десятка? Перший десяток закінчився числом 10, а після нього було число правильно 11. Це найменше число другого десятка. Відповідно, яке найбільше число другого десятка? Правильно, 20. Дуже добре. Наступне третє завдання нам буде дуже легко виконати, якщо ми скористаємось лінієчкою або мірною стрічкою. Яке число розташоване між 15 та 17? Ось в нас 15, ось 17, між ними яке число? 16. Добре. А між 11 та 13? 11, 13. Яке між цими числами число? Правильно, 12. Яке число розташоване між 11 та 9? Ось 9, ось 11. А між ними число 10. Наступне четверте завдання. Назви числа від 15 до 20. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Яке число передує числу 16? Ось в нас число 16, а передує – це означає перед ним. Яке число передує 16? Правильно, 15. П'яте завдання. Назви числа від 20 у зворотному порядку. 20, 19, 18,
17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Шосте завдання. Назви числа від 15 до 10. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Що спільне мають усі ці числа? Так, усі ці числа мають один десяток. Яке з цих чисел найбільше? Від 15 до 10. Правильно, найбільше число 15, а найменше 10. Це якщо ми беремо до уваги лише числа від 15 до 10. Так, найбільше 15, найменше 10 з цих чисел. Назви числа від 16 до 7. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. На які дві групи можна розбити ці числа? Отже, від 16 до 7. Бачимо, що від 7 і до 9 включно маємо одноцифрові числа. Далі йдуть двоцифрові числа. Тобто можна розділити на дві групи – одноцифрові числа та двоцифрові числа. Наступне восьме завдання. Поклади на парту один десяток паличок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще три палички. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Скільки всього паличок? Правильно, тринадцять. Назвіть сусідів цього числа, тобто числа тринадцять. Перед тринадцять маємо число дванадцять, а після... Правильно, число 14. Так, якщо ми б ще доклали одну паличку. Дев'яте завдання. Поклади на парту 14 паличок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. Забери десяток, тобто 10 паличок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Забрали ми десяток паличок. Скільки паличок залишилося? Правильно, 4. Поклади десяток паличок назад. Вже кладу. Так. Забери 4 палички. Забираю. Скільки паличок залишилось? Правильно, 10. Десяте завдання. Розклади 20 паличок. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 та 20. Об'єднай їх у пари. Пара – це скільки? 2. Одна пара, дві пари, три пари, чотири пари, п'ять пар, шість пар,
7 пар, 8 пар, 9 пар і 10 пар. Скільки є пар? 10. Так, ми нарахували десяток пар. Полічи двійками до 20 і назад. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. І полічимо двійками назад. 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2. Згадаємо, що числа, які закінчуються на 0, 2, 4, 6, 8, є парними. А ті числа, які закінчуються на 1, 3, 5, 7, 9, це не парні числа. 12, 14, 16, 18, 20 – це парні числа другого десятка. На домашнє завдання вам потрібно записати числа в порядку зростання, тобто 11 завдання на сторіночці 70. Ось воно. Що означає «в порядку зростання»? Правильно, від найменшого до найбільшого. Та дати відповідь на запитання – вони парні чи не парні? Дякую вам за ваші старання. Бажаю вам хорошого дня. Па-па!